Понад 6 тисяч маскувальних сіток та майже 200 кікімор сплали для українських захисників рівненські волонтери. І це лише з початку Великої війни. Хоча тамтешній волонтерський штаб працює вже 9 років. Серед постійних учасників – люди різних професій – місцеві, переселенці. Як змінилася їхня робота за останній рік – дивіться далі. Господи, храни солдата. Рівненська композиторка та піснярка Тетяна Леус – волонтерець з 2014 року. Її фронт – мистецький. Співає та грає на гітарі для переселенців, щоб підняти їм настрій. Водночас не шкодує своїх музикальних пальців, аби розбирати мішковину. На отакі от ниточки, з яких потім плетуться ось такі от кікімори, які спасають життя нашим військовим. Але з цієї мішковини плете кікімори. Жінка працює бухгалтером, а у волонтерській штаб приходить після роботи та у вихідні. Вже понад рік. Робиться частинами, потім кожна частинка зшивається і виходить вже одна кікімора. Руки потім трохи болять, але це просто кропітка, тому що їх треба кожну ниточку в'язати. Беремо ленту і ось заплітаємо. Пані Любов плете маскувальну сітку, приїхала до рідного з Житомирщини доглядати за онуком. У вільний час приходить у волонтерський штаб. Хоче допомогти військовим, адже їздять теж на фронті. Зять воює, треба були сітки. І от ми прийшли з дочкою. У мене є спеціалізація, я як один із найвищих, я цей хребет так проплітаю. Романа із дружиною Юлею також приходять у штаб допомагати. Рік тому подружжя переїхало до рідного з Харкова, коли там було вкрай небезпечно. На новому місці знайшли роботу. Чоловік в ІТ-сфері, жінка – фахівець із підбору персоналу. У вільний час приходять допомагати ЗСУ, щоб швидше повернутися додому. В наш будинок попало, але в перший під'їзд, ми в третьому, тому залишилася ціла квартира, а у сусідів, на жаль, вигоріло. Ночували в метро вже 3 останні ночі, ми там спали. Ну, а до цього важко, бо ти спиш в ванні, ми встелили там, бо кожну ніч були прильоти саме по нашому району. Благодійний фонд «Руї вид» працює у Рівному з 2014 року. Волонтери працюють на 6 локаціях. Щодня туди приходять зо півтора десятка людей, але все одно, кажуть, рук не вистачає. Запитів від військових багато. Сіток хлопці просять необмежена кількість, коли вони виставляють ці сітки і кажуть: дівки, ми вас любимо, це про щось говорять. Тому що в нас тут вік в основному середній 45-50 і більше. Це нам додає наснаги, і на ваше питання, чи ми втомилися, ми навіть не маємо права про це думати. Обнімаємо їх, дякуємо, це дуже зворушливо, і ми відчуваємо, що ми не зря це тут робимо, і весь цей час на це тратимо. За роки спільної роботи волонтери стали надійним колективом. Забезпечують військових не лише маскувальними засобами, а й купують на пожертви необхідну амуніцію. Нещодавно придбали та передали військовим 2 антидронові рушниці, які коштували понад 1 мільйон гривень. Наталя Світлова, Рівне, 5 канал. Україна не торгує своїми територіями і не поступиться жодним сантиметром своєї землі. Так у МЗС відреагували на заяви президента Бразилії Лула да Сільви. Той напередодні заявив, що Україна має віддати Крим Росії, аби закінчити війну, тому що, цитую, «світу потрібен спокій», кінець цитати. Крім того, у січні бразильський лідер пропонував своє посередництво у переговорах між Україною та Росією. У вітчизняному МЗС зазначили, цінують дипломатичні зусилля президента, однак територіальних поступок Росії не буде. Україна цінує зусилля президента Бразилії щодо пошуку рішення задля припинення російської агресії. Водночас маємо чітко зазначити, Україна не торгує своїми територіями. Немає жодної юридичної, політичної чи моральної причини, чому ми повинні поступатися бодай сантиметром своєї землі. Українська позиція залишається незмінною. Будь-які посередницькі зусилля задля відновлення миру в Україні мають базуватися на повазі до суверенітету і повного відновлення територіальної цілісності України відповідно до принципів Статуту ООН. Контрнаступ Збройних сил України може розпочатися найближчими тижнями. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Водночас наголосив, що рішення щодо деокупації Криму має ухвалювати лише Україна. І в цьому питанні президент Зеленський повинен зважати на волю українців. Штати і союзники зобов'язалися підтримувати Україну та захищати її територіальну цілісність, суверенітет і незалежність. Йдеться і про майбутній контрнаступ Збройних сил. Держсекретар також зауважив, що США надаватимуть Україні не лише військову допомогу, а й підтримку в розбудові її середньої та довгострокової ініціативи і потенціалу.
У мережу злили таємні документи США і НАТО стосовно підготовки українського контрнаступу. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». Засекречені документи з планами про підготовку Збройних сил до контрнаступу почали з'являтися у Телеграмі та Твіттері. Як зазначають у виданні, вони можуть бути відредагованими, оскільки оцінки українських втрат точно перебільшені, натомість російські втрати применшені. Аналітики припускають, що це може бути спроба дезінформації з боку Кремля. Документи датовані 1 березня. Там не йдеться про місце і час майбутнього контрнаступу Збройних сил України, однак міститься інформація про кількість бригад, які формує Україна, та обсяг техніки, яку отримає. Нині у Пентагоні з'ясовують, як міг статися витік інформації та намагаються видалити поширені дописи. На інцидент уже відреагували на Банковій. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк натякнув, що документи фейкові, ніяк не вплинуть на український контрнаступ. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь готовий поговорити з Володимиром Зеленським, коли для цього будуть належні умови і час. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за результатами своєї розмови із главою КНР. Вона перебуває у Пекіні з президентом Франції Еммануелем Макроном. Фон дер Ляєн зауважила, що під час переговорів підтримала мирний план, запропонований Києвом, а також зазначила про обов'язок Китаю як постійного члена Радбезу ООН долучитися до відновлення справедливого миру в Україні. Тим часом перемови Сі з Макроном не досягли мети, яку ставив французький президент. Як пише видання «Політико», китайський лідер залишився при своїй думці та позиції щодо російсько-української війни і цю позицію не змінив. Також президент Китаю не має наміру використовувати свій вплив для припинення війни, як прагнув Еммануель Макрон. Натомість Сі Цзіньпінь закликає до політичного регулювання і мирних переговорів. Ми обговорили цю тему, і я порушила питання. Закликала президента Сі подзвонити президенту Зеленському. Із моїх телефонних розмов із Зеленським я знаю, що він публічно просив про це. Тому було цікаво почути, що президент Сі підтвердив свою готовність провести розмову, коли будуть відповідні умови і час. Я думаю, що це позитивний елемент. Ми також сподіваємося, що Китай не надаватиме військової допомоги Росії ані прямо, ані опосередковано, бо озброєння агресора суперечитиме міжнародному праву і суттєво погіршить наші відносини. Ізраїль атакував об'єкти радикального групування Хамас у Лівані та секторі Гази. Ударили по тунелях і фабриках із виробництва зброї, які використовують бойовики. Це сталося у відповідь на ракетні атаки, яких ізраїльська сторона зазнала з Лівана згодом із сектора Гази. Із ліванської території випустили 34 ракети. Більшість збила система ППО «Залізний купол». Однак 5 ракет упали на дороги та пошкодили будівлі в місті Шломі. Щонайменше двоє людей поранені. В МЗС країни поклали відповідальність за удари на Хамас. Ракетний напад на Ізраїль стався на тлі сутичок між палестинцями та євреями біля мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. Зіткнення відбулися напередодні, в день, коли мусульмани святкували Рамадан, а євреї – Песах. Ізраїльська поліція увірвалася до мечеті і гумовими кулями видворила звідти провокаторів, які ховалися серед палестинських вірян. Поранені щонайменше 6 осіб.